Продовжую сезон заготовок і хочу поділитися з вами рецептом класичної угорської кухні – це лечо. Лечо можна по праву віднести до закарпатських страв. В наших краях на Закарпатті проживають багато угорців, і як і ця страва, так і інші страви у нас прижилися. Вихід готової страви за цим рецептом – 4 літра. 8 отаких півлітрових баночок. Я консервую цей рецепт без додавання оцту. 3 кілограми помідорів пропускаємо через м'ясорубку. 1,5 кілограма солодкого перцю я порізала ось такою соломкою. Перець – головний інгредієнт лечо, так що я взяла такий різнокольоровий, і жовтий, і зелений, і червоний. Цибулі – 0,5 кілограма, порізала отак четвертинками, кілечками. 0,5 кілограма моркви, можете натерти на грубій терці, але мені більше подобається, коли вона порізана ось такими брусочками. Також я взяла невеликий пучечок ще петрушки, дрібно порізала. Це не обов'язково, ви можете брати, а можете не брати. Далі нам потрібно ще 200 грамів цукру, 200 грам олії і столова ложка солі. Цибулю і моркву я буду смажити на сковорідці. В глибоку сковорідку наливаємо 200 грамів олії, висипаємо туди порізані моркву і цибулю і просмажуємо до рум'яності. Цибуля з морквою просмажились до потрібного стану. Все знімаємо з вогню. Суміш з перемелених помідорів ми виливаємо в каструлю, в якій будемо готувати лечо, і проварюємо 10 хвилин на середньому вогні. Нашу підсмажену цибулю і моркву і додаємо до помідорної маси. Добре все перемішуємо і кип'ятимо хвилин 20. Сюди я вже поклала 200 грам цукру і столову ложку солі. І вкинула порізаний перець. Тепер цю масу потрібно протушкувати ще 10 хвилин на маленькому вогні. І потрібно весь час слідити за тим, щоб наше лечо не підгоріло. Ось така смакота і красота у нас вийшла. Дуже гарно пахне. Все можемо перекладати в стерильні банки. Кипляче лечо обережно закладаємо в стерилізовану банку. Накриваємо кришкою і зразу закручуємо. Обирайте перевірені рецепти і користуйтесь на здоров'я. А також не забувайте підписуватись на мій канал.